Доброго вечора. В ефірі Суспільного телевізійний проєкт «Дебати Миколаїв». Тема сьогоднішньої дискусії – Миколаїв чи Будкоград? У всіх странах в тимчасових спорудах продаються сувеніри, кава, напої, морозиво. В наших же тимчасових спорудах також є молоко, м'ясо, птиця. Не можна всі говорити, що 100% це сьогодні дуже погано. Чи є ситуація з забудовою міських вулиць тимчасовими спорудами критичною? Більшості це все нелегальний бізнес. Кожній райадміністрації з давніх часів знають, хто там здійснює діяльність. Хто... Я ж все ж не згоден, що от з тими оцінками, що ситуація там погіршується. За те, що там здійснює діяльність, плата йде, але кому дуже велике питання. Всі тимчасові споруди, які ми демонтуємо, власників притягнуто до адміністративної відповідальності. Ну, демонтували. Я біля цієї обласної лікарні нещодавно була, як стояли, так всі стоять. Легальний бізнес розкаже вам всі, хто стоїть легально, хто нелегально стоїть, хто кому платить. Чи приносять земельні ділянки, забудовані тимчасовими спорудами комерційного призначення, доходи у міську скарбницю? Здача в оренду земельних ділянок приносить значний доход у міський бюджет. Річ йде про мільйон гривень щороку. Уже більше 2 років є багато таких об'єктів, які не подовжується договір оренди. Окремі тільки голосуються. Ми розуміємо, що це, мабуть, та є корупційна складова. Заплатив, отримав подовження оренди. Достатньо багато тих тимчасових споруд, які отримали в своє время дозвіл, але в зв'язку зі змінами законодавства просто неможливо зараз отримати погодження про продовження сроку оренди земельної ділянки. У людини сьогодні немає в суб'єкту господарювання бажання вкладати в розбудову свого об'єкту. Про які можливості інвестування, інвестиції, входження до нас, Миколаїв, можна це розглядати? Сьогодні це просто закрита тема. Про який депутатський тиск йде мова? Ні для кого не секрет, що частина депутатів має відношення до тимчасових споруд. Не сплачує жодної копійки за використання земельної ділянки, отримує електроенергію, не сплачує податки. Чому вони сьогодні лобіюють ці інтереси? Це корупційна складова. Я правильно розумію? А вже ж. Чому одних прибрали, а 2 кіоска залишили? Схема розміщення тимчасових споруд досі не готова. Чому сьогодні чиновники приймають рішення відокремлено від бізнесу? Чому нема цього діалогу? Мене це дивує. Пані Олено, ви зря обурюєтесь. Має бути політична воля органів місцевого самоврядування спільно з депутатським корпусом.